все вийшло селфі. Я хотів просто зняти красу. Взяв навіть спеціальну цю палку для селфі. Чи триногу. Ну ладно. Так то так. Буде промпт. Оце я сьогодні був в селі, на базарі цьому. Вчора поїхав ще вечір. Заночував. Боже, який бруд, який смрід. І тих машин. Перенакопичення. А ще Галя Онець, котра по воєнкомату, передзвонила. Каже, що вас чекають там сильно на воєнкоматі. Я кажу, я ж після укусу змії не дуже маю багато сил. Гуляю від хати, може, кілька сот метрів. Кажу, нехай воєнкомат запитає, чи там перейшла реанімація, чи як там, не знаю. Я цих нюансів не знаю. Що наразі я дуже не схильний приїжджати до будь-якого міста. Більше тоді цю ніч, що я провів у школі, жахливо просто, душно, а відкрив вікно, там смердюче повітря. Якийсь, як там казали, як це називається, м'ясокомбінат чи що, ну просто було жахливо. Мене нудило її цей. Ну, до речі, сьогодні після Славського центру, вокзалу і базару у мене теж нудить. Нарешті я приїхав, кілька разів по дорозі прийшлось майже вдювати. Нас воєнкомату будемо рішати. Не знаю, як вони працюють, чому вони працюють, навіщо та Галя там в Славську. Коли цифрова ера, є епоха сповіщень, можна повідомити, хто може прийде, хто воєнно-зобов'язаний, особливо хто дуже зобов'язаний, совісний. Я належу до таких.